підтримали програму розвитку транскордонного співробітництва на 2023-2027 роки з фінансуванням понад 8 мільйонів гривень, розвитку фізичної культури та спорту на 2022-2024 роки із понад 5 мільйонами забезпечення. На молодь міста Ужгорода на 2022-2024 роки передбачили 1 мільйон 350 тисяч. На облік об'єктів культурної спадщини на 2022-2024, а це майже 450 об'єктів культурної спадщини, 1,5 мільйона гривень, приділили увагу захисту інтересів дітей та окремо зупинились на благоустрої міста. Члени новообраного виконавчого комітету Ужгородської міської ради вперше засідали 14 липня 2021 року. Багатоповерхівки забудови в межах вулиці Митрака, асфальтового покриття, порушення здійснюється. Там це нова вулиця. Асфальт потребує ямкового ремонту, пропонується на 15 днів, на 5 днів. На 5 днів, тобто розрив, потім за собою прибрав, типу. А хто за цим контроль? Який? За плановими дозволами здійснює відеоексплуатацію житлового фонду. Департамент. І муніципальний лав. За відновлення оплачено суму 17 тисяч 700 гривень. З важливих питань. Це питання щодо надання дозволу на порушення цілісності об'єкту благоустрою, а це саме Поріжжя частина вулиці Собранецька, де вже незабаром розпочнеться капітальний ремонт цієї ділянки вулиці. Це перехрестя провулок Шевченка і до Словацького кордону. На 5 об'єктах загалом надали дозвіл на проведення робіт із порушенням цілісності об'єктів благоустрою. За умови гарантійного обслуговування ділянки, розриття асфальтного покриття протягом 1 року після завершення робіт. Також 6 ужгородцям погодили переоформлення гаражів, 17 відмовили, 15 надали дозвіл на розміщення збірно-розбірних гаражів. Відновлення роботи міського пасажирського маршруту номер 22, це новий район, площа Коритовича. Вже найближчими часом у нас надійдуть нових 6 автобусів, які будуть працювати, і в тому числі і на цьому маршруті. Це також покращить взагалі роботу громадського транспорту. Також було розглянуто питання про соціальну рекламу. Це в зв'язку з тим, що підприємці розміщують на своїх рекламоносіях інформацію, до нас звертаються там різні соціальні служби, і ця реклама на протязі цього часу, коли вона розміщується, місто за це кошти не бере, тому що це є соціальна реклама. Мова про понад з десяток інформаційних плакатів із серією матеріалів про проект «Сортуй сміття, піклуйся про довкілля», що розміщувалися в Ужгороді з 6 квітня по 31 травня цього року. Крім того, в Ужгородській міськраді утворили і затвердили положення про консультативно-дорадчу комісію щодо використання у 2021 році субвенції з державного бюджету. Також було питання про надання медичних послуг у наших комунальних некомерційних підприємствах. Це міська поліклініка, міська клінічна лікарня. Ці послуги, якщо мешканці звертаються без сімейного лікаря, а просто мають бажання отримати якусь консультацію або отримати якісь аналізи, то вони ці послуги справляють плату, але вона значно менша, ніж у приватних медичних закладах. Це також, щоб мешканці мали змогу мати альтернативну можливість. Паспорти 7 відкритих літніх майданчиків ресторана міста надали на засіданні. Двом підприємцям відмовили у погодженні розміщення об'єктів дрібнороздрібної торгівлі через невідповідність тимчасової схеми розміщення в центральній частині Ужгорода. Мова про продаж квасу на вулиці Феденця та для продажу морозива на площі Корятовича. А як виняток, підтримали проведення 25 липня Ужгородської регати 2021.